Вихідними, розповідає Ганна, пішла до крамниці купити стрічки. Вважає, що саме мова стала причиною конфлікту, адже, за словами Ганни, продавчиня дуже агресивно відреагувала на її українську. На місце інциденту вчасно викликала поліцію, подала заяву, скаржилась на хуліганство. Коли приїхала додому, побачила на своєму тілі синець. Я подаю заяву про нанесення легких телесних ушкоджень у вигляді синця. Продавчиня фурнітури Тетяна після інциденту не виходить із дому, боїться за свою безпеку. Її знайомі розповідають, що одного разу до неї вже приходили з погрозами, але на допит Тетяна з'явилась. Щоправда, її версія подій геть інша від розповіді Ганни. До того ж, жінка написала зустрічну заяву на підставі того, що покупчиня травмувала їй обличчя та руку. І тут ні при чому ні красні ленточки, я об этом даже не думала. Тут ні при чому ні язик. Я не думала в этот момент просто от того, що чоловік обзивав мене, хамив мені, ну просто, ну какая же я курва, ну за що? І я просто попросила її вийти. Ну, вона почала, і от этот удар в лицо, вот это вот ногти, вот эти ее, которые сейчас у меня остались на лице. Ну, это, естественно, послужило тем фактором, что мне пришлось ее как бы оттолкнуть. Я извиняюсь, конечно, перед ней, но... Ну, любой би чоловік так поступив. Свідки конфлікту, як і Ганна, вважають, що причиною стало мовне питання. А ось Тетяна наполягає, про мову в момент конфлікту навіть і не думала. Справою зараз займаються правоохоронці. Як кажуть представники головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, перевірять свідчення обох жінок. Ми не можемо приділяти увагу або ставати на сторону когось з тих заявників, які до нас звертаються. Тому буде проведена ретельна перевірка за обома заявами. Зараз це знаходиться на особистому контролі керівництва ГУНП. І ми вважаємо, що на даний час процесуально все в нас, скажімо так, зроблене. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.